Пане Богдане, ось така заява, в принципі, ну ніби очікувана, але саме британські політики знов і знов вважають за необхідне підкреслювати свою прихильність до України, своє бажання і готовність продовжувати допомогу і докладати максимум зусиль. Чому і навіщо? Що зараз означають ці слова? Ну, це послідовність, це, як ви кажете, це знову повторення явного, що Британія додержується тої лінії. За лаштунками відбувається, знаєте, така нагінка на прем'єр-міністра Суні. І колишні прем'єр-міністри до нього обоє його критикували. Ліз Трас за домашню таку політику в економічній сфері, а останнім Борис Джонсон вважає, що не треба затримувати допомогу, чим швидше Україні максимально давати, тим лучше для всіх, і для України, і для Британії, і для Європи. Отже, я думаю, що це до якоїсь міри не тільки підчеркнення цієї послідовної лінії, але це і непрямий такий, таку відповідь критикам прем'єр-міністра, що може він не настільки послідовно підтримує Україну, як це робив Джонсон. Джонсон, як ми знаємо, щойно був у Вашингтоні, він виступав там як... Пане Богдане, а можна до Джонсона буквально за мить ми звернемося, але я хотів би до Ріші Сунака звернутися. З київської перспективи, ну ніби не виглядає, щоб Ріші Сунак щось гальмував, в чомусь не брав участі, щось не підтримував. І челенджери надає, і рішення найшвидше висувають, і українські військові навчаються у Великобританії, і достатньо серйозні фінанси Британія виділяє. Ну так, Німеччина більше на поточний момент, але все ж таки у Британії дійсно позиція дуже потужна, і головне, політичні сигнали звідти звучать. Чому критикують Ріші Сунака? Він міг би робити щось більше? Ні, я думаю, слухайте, так як я вже пояснював, що це треба розуміти в контексті домашніх проблем, сварків між політичними силами, фігурами, амбіціями політиків в британській політиці. І тут використовуються всі аргументи. Чи вони відповідають дійсності, чи ні? Ну, ми знаємо з українського контексту, як це робиться, щоб бити свого противника політичного. То можна вживати всі методи, чи це навіть правдиві, чи неправдиві. І так ми це бачимо в Британії. Я думаю, що на нього дуже сильна нагінка є щодо економічної політики, фінансової її, але використовують довкола того і інші моменти. І тому, я думаю, його міністр так... Я б сказав, дуже відверто знову підчеркнув, що нема ніяких кардинальних змін і не може бути мови про це на даному етапі. Угу. А от якщо напряму до формулювання звернутися, Клеверлі, єдиний шлях до миру – дати Україні зброю для перемоги над Росією. А яку ще зброю Британія може дати потенційно? Тут щось конкретне Клеверлі має на увазі, чи це просто риторична фігура? Я не думаю, що це риторично. Розумієте, і тут не йдеться про Британію. Це є заклик до всіх партнерів Британії і натівських, не тільки до американців, до німців, до французів, до інших. Давайте максимально це, що потрібно. Це і ракети далекосяжні, це артилерія далекосяжна, так? Ну і потенціально і літаки, якщо дійдемо до того, бо знаємо, що якраз тепер точиться дискусія довкола того, чи Україні мали б давати і поміч повітряної зброї. Угу. А пане Богдане, ось рішення про челенджери британські стало каталізатором для того, аби Німеччина змінила свою думку, і для того, аби Сполучені Штати активніше натиснули на Німеччину. І врешті-решт, дійсно, от Британії, хоча вона, ймовірно, має менший арсенал від цих країн, менші можливості виробляти, але, тим не менше, їй вдалося в політичному плані, ну, стати лідеркою і стимулювати цей процес. Скажіть, будь ласка, а у авіапостачанні є ресурс у Британії, аби стати лідеркою? Тому що Британія ж
насправді має і свій потенціал, і свої авіавиробництва, і свої авіатрадиції, дуже глибокі і серйозні. І навіть якщо от із танками, так, це 12 танків, це ще не вирішує результатів війни, але це все одно уже допомога, і символічно це впливає дуже сильно на політику. От Британія, бодай символічно, може вплинути на авіапостачання? Вона може вплинути символічно, передати дещо, евентуально, але я б не розраховував якраз на Британію. Це інші сили в об'єднаному порядку мали б передати спільно ці засоби. Але, як ви вже сказали, тут і символічна роль, але Британія теж продовжує грати роль каталізатора. Вона стимулює інших, вона розвиває цю дискусію, вона робить з того, що було неможливе, можливим аргументами і прикладом своїм. Так що я думаю, що це дуже важливо, що Британія далі займає таку позицію, бо вона заохочує і тисне на інших, щоб вони йшли, допасовувалися і добігали, можна б сказати, так як цей процес вимагає. І так як ми бачимо, і міністр, і Джонсон у Вашингтоні, вони підчеркують, що не можемо гаяти часу, що треба терміново давати максимально Україні, не дати Росії можливість переорганізуватися, скупчити свої сили на нові атаки, що вирішальні моменти, місяці перед нами ось тепер. Пане Богдане, от зараз хочу перейти якраз до постаті Бориса Джонсона і до його американських зусиль. Але з такого емоційного зауваження почну, що ось його увага до української теми, ба його експлуатація української теми на поточний момент, вона навіть певною мірою лестить, мабуть, нам тут у Києві, в Україні, що виявляється доля одного із найперших, найбільших політиків світу на поточний момент може залежати від української теми. Тобто саме ця тема, саме наша проблема може бути джерелом заробляння ним політичних балів, а значить надто важливою темою для спілкування із своїми виборцями. Отже, Борис Джонсон записав відеозвернення про свою поїздку до Сполучених Штатів Америки та обговорення допомоги Україні. Екс-прем'єр Великої Британії заявив, що вражений солідарністю двох американських партій – республіканців та демократів та обох палат, які поділяють думку про повну підтримку України. Джонсон наголосив: «Я виступаю за те, щоб дати Україні все необхідне для перемоги над Путіним. Сполучені Штати зробили дуже багато, тому я приїхав до Вашингтона, щоб подякувати їм і сказати: Боже, благослови США». Також Джонсон вважає, що війна Росії проти України є визначальною подією 21-го століття. Нагадаю, колишній прем'єр Британії Борис Джонсон відвідав США та лобіював надання допомоги та подальшої підтримки України серед представників Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Пане Богдане, чого досягнув Джонсон там? Знаєте, це дуже делікатний момент у американській політиці на верхах. І я думаю, що він вплинув на не тільки на громадську думку, а на, зокрема на тих, що може захитані і може, знаєте, відчувають цю популістичну риторику тих, що кажуть, а чому ми стільки Україні даємо, а чому ми не дбаємо про домашні проблеми, а російська пропаганда дуже активно працює в цій сфері. І він, я думаю, зміг наладнати деякі моменти спору між деякими республіканцями і деякими демократами. Отже, я думаю, його місія була успішна. Але, розумієте, Борис Джонсон дуже контроверсійна фігура, зокрема у Британії. Він для нас герой, він як тепер уповноважений, почесний емісар, представник України, правда? Але вдома він дуже спірна фігура. І я бачу коментарі, які люди пишуть
у зв'язку з його місією до Вашингтона. Вони кажуть, слухай, ти нас вивів з Брекситу в ім'я своєї політичної кар'єри, тепер ти робиш свою політичну кар'єру як промотор українських інтересів і все інше. Але дивися, що ти наробив в Британії і залишив нас із тими проблемами. Отже, тут проблема є, що в Британії, щоб він задалеко не зайшов, розумієте, щоб він якось тримав цей гідний баланс, обстоюючи Україну і не втрачаючи відчуття реалів і громадської думки в себе в Британії. Бо інакше він буде ізольований, і це ми теж зможемо втратити в тому, бо на нього будуть вже дивитися на якусь таку політичну ексцентричну фігуру, що шукає для себе нове місце в політиці, використовує українське питання, українську справу в ім'я цього, так як лише Брексит. Пане Богдане, а тут доречні паралелі. От ви зараз, коли говорите, мені пригадується постать Міхаїла Саакашвілі. Ну, щось є спільного у них, знаєте, я не знаю до якої степені, але Борис Джонсон, він буде шукати для себе роль. Знаєте, я якраз тепер читаю, купив його все-таки біографію Черчилля і бачу, як йому дуже імпонує цей момент бути важним, бути лідером, бути людиною моменту, історичною фігурою і все інше. Він до великої міри вже це зробив, осягнув, так? І мером Лондона, і журналістом, і автором, прем'єр-міністром. Але він шукає ще щось для себе. Я не знаю, що це. Давайте тоді продовжимо саме тим. Генсеком, чи премію Нобеля, чи ми не знаємо, що. Пане Богдане, генсеку, давайте тоді. Давайте тоді от саме цими пошуками і продовжимо, тому що зараз уже не тільки один Борис Джонсон, а ще таким цілим фронтом наступають екс-прем'єри Великої Британії. Джонсон та Лі Страс мають намір повернутися у велику політику. Про це із посиланням на власні джерела повідомила впливова британська газета. Видання зазначило, що Трас має намір вступити в заочну суперечку із Ріші Сунаком. Зокрема, екс-прем'єрка планує опублікувати статтю про необхідність знизити податкове навантаження на та активно стимулювати виробництво товарів та послуг Україні. Крім того, у «Таймс» зазначили, що на керівні ролі також сподіваються повернутися Борис Джонсон. Цього тижня політик під час поїздки до США закликав уряд Сунака до рішучих кроків на українському напрямі. Джонсон переконаний, що і Лондон, і Вашингтон та інші союзники Києва не повинні зволікати із передачею ЗСУ винищувачів, далекобійних ракет та інших озброєнь, які би могли допомогти Україні на полі бою. Яка перспектива повернутися у британську політику? В політиці майже нічого не є неможливим. Знаєте, політика – це мистецтво можливого. Так що побачимо. Дивіться, Сунак є під великою критикою через його фінансову політику. Я думаю, що Трус, вона відчуває, що вона поспішила своєю відставкою і що треба було боротися довше. І, напевно, до неї звертаються, що мадам, повертайтеся, бо нам не вигідно мати людину, яка і веде таку політику, яка творить нам дуже багато складнощей. Дивіться, тепер є ці протести, різні демонстрації на економічному фоні і все інше. Нам цього не потрібно. Консерватори дуже добре знають, що це буде трагедія для країни і для партії, очевидно, якщо б були вибори, тепер і лебористи виграли. Ну, це і трагедія для України, я вважаю, би була. Але я думаю, що якщо б був такий критичний момент, де треба рятувати партію і читай державу і правління, так, то тоді це є можливо, був би такий уряд де-факто порятунку, знаєте, ситуації. Це є можливо. Ну, але як тут Джонсон і Трос могли би в тандемі працювати, коли обоє вже були прем'єр-міністрами, а до того вона була лояльним колегою Джонсона? Я не знаю, як вони би поділили такі портфолії, як кажуть.
Але це можливо, але я не думаю, що на даному моменті це є реально. Не забуваємо, я не хочу тут звучати якусь расистську ноту. Розумієте, я в Британії народився, Богдан Нагайло, британський журналіст і громадянин. І з таким прізвищем мені дали вибитися і стати відомим журналістом, не називаючись Джонс чи Сміт. Це дуже толерантне суспільство. Але все-таки в британській консервативній партії є багато консерваторів. І я думаю, не всім вигідно, що Сунак є трошки іншого кольору шкіри. Змійте, я не хочу підчеркувати це, але це десь сидить у британців. Не всі вони погодилися з тим фактом. Це, що він є економічний технократ блискучий, що він є вибився і має свої плюси величезні. Але десь там це ховається в тій партії. Пане Богдане, і ну, власне, тому ж виникають запитання, що проблеми Ліз Трас, зокрема, були із там податками пов'язані, з її економічними нововпровадженнями, які не виявилися успішними. Зараз вона критикує саме це. Але із київської перспективи, от коли ми бачимо, що у якихось великих країнах, як у Британії, існує ризик зміни уряду, або от ці каденції скорочуються і досить швидко міняються, це означає, що політика нестабільна. У тій же Італії, так, вибори за виборами фактично, досить таки швидко все змінюється. У Великобританії теж це не такі довжелезні каденції, коли можна сказати, що якась конкретна партія або конкретний політик довго, послідовно втілює свою програму і може досягти її результатів. І ось за таких умов ми починаємо думати, наскільки тривалою і стабільною буде підтримка України, якщо раптом щось може бути, ну, не хитатися, окей, я не хочу вживати таких слів, але бути не дуже стійким, власне, у політиці цих великих країн. Ну, ви праві, але це стосується і Америки, це стосується і Франції, Німеччини. Знаєте, де є демократія, там бувають і зміни. Керівництво міняється, і політика часто міняється. Так що це, я думаю, не є тільки виклик для нас по відношенню британської політичної ситуації. Це може по-різному бути в різних країнах, які є нашими союзниками де-факто. В Британії я б сказав, що є ця історія послідовності і довше каденції Тачер, там чи навіть Джонсон доволі довго був і все інше. Шок для всіх було, що так раптом помінялися прем'єр-міністри, що внутрі партії консервативної, не лінії, а внутрі лідерства було стільки змін в короткий відносно час. І це внесло певну дестабілізацію, непевність захитання тої партії, яку вважали як фундаментом. Один з фундаментів британської політики і послідовності в політиці. Я думаю, дивіться, будьмо реалістами. Ми дивимося з української точки зору, ми хочемо, щоб залишилося все так, як воно є, чи навіть і краще. Але для Британії, для Німеччини, для Франції, для Америки кінець кінцем Україна дуже важливий фактор, але домашня політика і виклики економічні, зокрема в контексті енергетичних викликів і всього іншого. Ми забуваємо, що ці політики, вони мусять залишитися чутливі на знаєте, течії серед громадської думки. І вони не можуть виключно жити Україною. Борис Джонсон може собі дозволити це тепер. Але чи Сунак, чи Трус, чи хто б там не був, вони мусять звертати увагу на це, що буде. Дивіться на ситуацію у Франції, Макрона, скільки там протестів іде. Дивіться на позицію достатньо захитану чи під великою критики Шольца в Німеччині. Це скрізь воно є. І це феномен демократії, це і плюс, і мінус водночас. Дякую. Ну що ж, це дійсно хороша перевірка.
на суспільств на здоров'я, на таку стійкість, на певний імунітет політичний. І дай Боже, щоб всі цю перевірку проходили і дійсно вибудовували за демократичними механізмами дійсно хороше і правильне майбутнє. Ми до цього прагнемо і в повній, звісно, політичне життя набуде всіх барв і сил, коли Україна досягне перемоги. Але зараз шлях до цієї перемоги і надія на неї полягає саме у західній підтримці. І тому дуже хочемо, щоб і там системи, і демократичні правила, і цінності були якомога більш стійкими. Дякую дуже, пане Богдане, за розмову. Богдан Нагайло, дипломат, у минулому співробітник Організації Об'єднаних Націй, британський журналіст з нами на прямому зв'язку. Ми рухаємося далі.